Вітаю вас, дорогі телеглядачі. Як завжди, з вами у цій порі програма «П'ятниця вечір» і я, її ведуча Юлія Костюк. Сьогодні у нас в гостях надзвичайна особистість. Це поетеса, це талановита письменниця, активістка, жінка третього тисячоліття. Зустрічайте, Оксана Радушинська. Оксана Радушинська – поетеса, письменниця, теле- та радіоведуча, волонтер. Народилася 27 вересня 1979 року у Старокостянтинові, а в 2009-му стала його почесною громадянкою. Авторка понад 27 книг, поетичних збірок, прози, книг для дітей. Очолює громадську організацію «Творча сотня. Рух до перемоги», котра опікується родинами бійців АТО, демобілізованими військовослужбовцями і родинами загиблих бійців. Переможниця поетичних та літературних конкурсів, володарка різноманітних нагород та премій, зокрема, володарка титулу «Українська Мадонна», лауреат Всеукраїнської премії «Жінка третього тисячоліття», лауреатка першої премії Всеукраїнського конкурсу «Коронація слова» 2011, лауреатка Національної премії «Благодійна Україна» 2015, нагороджена медаллю Кабінету міністрів України, кавалер ордена княгині Ольги третього ступеня, нагороджена медаллю «За вірність національній ідеї». Оксаночка, добрий вечір. Доброго вам вечора, доброго вечора, шановні глядачі. Вітаю вас в нашій програмі, дякую, що знайшли час, можливість, завітали до нас у студію. Залюбки. Скажіть, будь ласка, така різноманітність у вашій діяльності, і пишете прозу, і віршовані твори, і крім того, ще активно ведете громадську діяльність, ви часто буваєте на сході, от, власне, ми відкладали з вами зустріч через ваші поїздки. Де стільки сил береться? Ой, не знаю. Дякувати Богу, що береться. Це найголовніше. Звідки береться? Ну, якось так виходить. Мене друзі взагалі називають оцим мотором. Одні кажуть, там чотириядерний мотор, який може і сам всіх завести, і сам працювати. Мабуть, це вдача така і якась непосидючість. І ще потреба бути потрібною, можливо, отак все-таки. Тому і знаходиться і час, і можливість, і сили, і прагнення. А така багатогранність. От ви кожен раз хочете в собі відкрити щось нове і шукаєте оці способи самореалізації. От як вас ці думки приходять? От чому б мені не зайнятися, до прикладу, там, якоюсь справою? Чи яким чином це відбувається? Ні, ну так точно так не відбувається. Мабуть, життя робить черговий оберт, і от краєвид такий відкривається черговий, спонукає до того, щоб братися і освоювати щось нове, якісь нові грані відкривати в собі. Вони відкриваються, і це чудово, бо якби вони не відкривалися, я б за це й не бралась, бо дуже критично ставлюся і до себе, і до своєї праці. Якщо щось воно не на тому рівні, на якому мені хочеться, тому що рівень завжди треба вдосконалювати, але ну так може бути, в принципі. От якщо не може бути, я за це не беруся. Така перфекціоністка. Дуже критична до себе, в першу чергу. Я сама себе розкритикую і заганяю і найбільше, ніж хтось інший. Якщо говорити про вашу оцю багатогранність, все-таки, який з напрямків вашої діяльності вам найближче до душі? В чому ви знаходите відраду? Станом на теперішній час найбільше моїх емоційних сил, найбільше думок, найбільше часу присвячено все ж таки волонтерській діяльності, саме культурологічно-волонтерській. Це поїздки в зону АТО, це виступи у шпиталях, у військових частинах, на полігонах, саме концертні програми, з якими ми туди їздимо разом із творчою сотнею. Це волонтерська діяльність у такому більш звичнішому розумінні волонтер, тобто зібрати, переправити і віддати в руки там тим, кому це потрібно. От наразі це відсотків, певно 70 життя обіймає, так що брати у відсотковому порівнянні. Тому що так виходить, що і робота, вона вже просто робиться, тому що вона там вже напрацьована і треба робити. Душа і радіє, і хвилюється, і мліє от саме через оці моменти. Ну, мабуть, тому що час такий, тому що інакше не може бути. І мабуть, тому що я просто в якийсь момент зрозуміла, що я можу це робити. І це потрібно іншим, тому що, знову повертаючись, потреба бути потрібною, це потрібно іншим. І якщо ти це можеш зробити, яке ти маєш право цього не робити?
це вже якби не від тебе залежить. Тобто от відчувається, коли такий обмін, так, емоційний, так, з тими людьми, яким ви віддаєте свою творчість, свою радість, свою душу, ви відповідно від них черпаєте, напевно, теж вдячність ту, яка вас надихає. Але взагалі для мене це велика мужність, надзвичайно. В такій тендітній жінці це така вразливість і стільки сили і енергії. І от все ж таки, я розумію, що це закладено природою, але тим не менше, от в будь-якої людини бувають моменти, коли вона розчаровується, коли вона опускає руки. От що вам допомагає не зациклюватися на таких моментах, а навпаки, діти, продовжувати і приносити ще радість в життя інших людей? А вже ж буває, звичайно, в кожної людини бувають такі якісь періоди життєві, правда? Хтось це депресією називає, хтось просто чорна смуга, сіра смуга, як завгодно. Звичайно ж, вони бувають ці періоди, і вони особливо гостро переживаються, тому що маєш справу з емоціями людськими, з розумінням, нерозумінням людським. Не зациклюватись, та переплакала якось та й все, пішла далі. Та й все. Прикинь, суто по-жіночому. Виплакалася і піде далі. Оксаночка, хочу поговорити про все-таки ваші поїздки на схід. Я бачу, ви принесли прапор, він розписаний. Розкажіть, будь ласка, що це за прапор, що це за символ? Взагалі прапори з автографами бійців – це такі своєрідні обереги, можливо. Можна я покажу? Так, звичайно. Тут кілька поїздок, кілька автографів із кількох поїздок наших в зону АТО, різні батальйони, дивізіони, зокрема і грузинський легіон тут є, тобто тут різними мовами написано, і українською, і російською, і грузинською мовою також. Ми веземо листи дитячі, ми веземо малюнки, бійці навзаєм залишають нам автографи. Це прапор, який підписаний для творчої сотні. Дуже багато прапорів привезли і для тих шкіл, які нам допомагають, і для підприємців. Тобто це такий взаємообмін іде. Вдячність на вдячність. Побажання, впевненість, віра в те, що ми переможемо. Я навіть сумнівів нема у тому, що ми переможемо всі разом. От, власне, що кожен раз вас повертає туди на схід їхати? Це складна дорога, це складні побутові умови, це складні взагалі емоції. Що кожен раз вас туди притягує? Дзвінки, коли ви приїдете, а ви до нас приїдете, а ви про нас не забули. І очі бійців, от коли з ними прощаєшся і дивишся в ці очі дорослих чоловіків, які стріляли, які вбивали, які поранені фізично чи емоційно. І коли ці очі в них дитинні стають, от просто від довіри до тебе і від вдячності в те, що ти про них не забуваєш. Ми для них асоціюємося із домом. Тобто ми чужі люди, можливо, знайомі, тому що до певних бригад приїжджаємо і знаємося, але насправді для когось мама, для когось дружина, для когось сестра, для когось просто уособлення мирного життя отого. І усвідомлення того, що тут на мирній території люди, живучи своїм мирним життям, все ж таки розуміють те, що там є хтось, хто стіною за них стоїть. І на тепер для бійців у зоні АТО, якщо у 2014 році була така критична потреба у їжі, в обмундируванні, в зброї навіть, то на тепер найголовніша потреба – це емоції, це емоційна підтримка, це те, що дає їм силу найбільшого, тобто стержень такий, на якому вони тримаються. От, власне, ця емоційна і духовна ця підтримка, яку ви взяли на себе, на свої плечі, тендітні жіночі, це саме мистецтвом реабілітувати ці душі, мистецтвом допомагати. Як ви вважаєте, наскільки довго буде тривати волонтерський ренесанс в Україні, якщо так можна назвати? І, власне, чи він не вичерпає себе, як, з якоїсь причини, як ви вважаєте? Багато хто вичерпується, багато хто опускає руки, багато хто просто каже, досить, я там віддала армії частину свого життя, свої прибутки, не доглянули там за дитиною, за сім'єю, все, з мене годі, з мене досить. Навіть оті волонтери, які абсолютно щиро працювали і працюють. Чи довго це триватиме? Мабуть, скільки війна триватиме, тому що навіть досі, от крайній раз повертаючись з зони АТО, підвозили бійця додому у відпустку, який 9 місяців не був удома.
Він їхав з нами до Старого Костянтинова, і він півдороги просто говорив, от повторював одну фразу: якби не волонтери, ми б не вижили. Спасибі, що ви є. Якби не волонтери, нам би було дуже кепсько. Тобто, попри розуміння того, що це надовго, мені так здається, і багатьом, певно, здається, що це в Україні надовго, треба набратися сили і йти, доки тієї сили вистачить. А з приводу того, що багато схожих волонтерських організацій, і це дійсно так, і багато хто, на жаль, наживається на довірі, на прагненні людей допомогти, бодай чимось долучитися. Тут дуже просто допомагати тим, кого знаєте, в себе в місті, в себе в селі, де там не було людина, яка вам може сказати, от, коли ви знаєте, що людина туди передала чи поїхала, і ви можете запитати, а де, а на що витрачено. І просто цю людину знаєте, от і все. Оксаночка, в нас сьогодні така бібліотека тут на столі. І я просто в захваті від того, що з-під вашого пера, з-під ваших якихось емоцій народилися такі прекрасні видання. А я вже не кажу про зміст, навіть оглянувши просто їхній зовнішній вигляд, наскільки вони всі красиво виконані. Угу. От, і це якраз повертаючись до того перфекціонізму, мабуть, це впливає, так? Однозначно. Розкажіть, будь ласка, що це за стос таких книг, і як? Ну, я розумію, що тут можна про кожну книгу, про кожне видання говорити окремо і робити окрему програму. Тому що це народжувалося, я так думаю, в кожен різний період, продиктовано різними відчуттями, емоціями. От закцентуйте, можливо, на чомусь вашу увагу найактуальніше для вас. Ну, ось така невеличка бібліотека. Дійсно, це не всі книги, тому що їх наразі є 27 моїх авторських книг. Це і поезія, і проза, і книги для дітей, і от роман такий вже оцей величенький, товстенький, довгоочікуваний, який вийшов цього року. Загалом у 2016-му світ побачило три моїх книги. Це дві казки для дітей, такі повнокольорові, цупкий папір. Тобто таке, дивися, душа автора тішиться просто. Ну і роман, який писався більше 20 років, ну так, в різний період поверталася до нього. Роман, який переміг у багатьох конкурсах, ще рукописом, от він нарешті вийшов, коли сонце було стозрячим. Ось ця книга, яка саме зверху так лежить, така вона сонячна. Дуже довгоочікувана книга, ну, я маю щире сподівання, що вона сподобається читачам, так, як і мені подобається, тому що дуже довго писалася і дуже багато перегукується у цій книзі подій з Україною сучасною, от з тим, що відбувається. Хоча сюжет книги – це давні-предавні часи язичницькі, утім, насправді, все ходить по колу, все повертається. Багато письменників для того, щоб творити, щоб відчути стилістику того чи іншого часу, про який вони пишуть, вони подорожують, вони занурюються в якісь обставини. От як для мене, то ця епоха, цей період, про який ви пишете, найбільше асоціюється от Бакота. Звідки ви брали цей весь матеріал? Як народжувалися, тим паче протягом 20 років, оце дітище? Народжувалися з початок в підлітковому віці зі звичайної історії кохання. Ну, як і має бути. А вже у процесі дорослішання, у процесі навчання себе з'явилися різні деталі, різні такі елементи. Звідки? З зацікавленості народними обрядами. І зацікавленості саме нашою міфологією українською, тому що ми знаємо там декілька таких точок, скажімо, але насправді не розуміємо, наскільки це глибинно. Хоча от наша міфологія українська – це дитинство нашого людства, по суті. Це от та територія, на якій ми живемо. І от там, от коли… Нашої нації, української. Тому що мене під час однієї з презентацій запитали, а хто були за національністю герої? Ну, однозначно, українці. Навіть якщо вони не називались тоді ще українцями. Однозначно, вони жили десь на цій території. І те, з чим вони стикалися, і те, у що вони вірували, це стало основою нас теперішніх. Нас, православних християн, от людей, які тепер живуть і які дають своє гілля далі, вище, у майбутнє.
Оксаночка, от народження вже такого серйозного, солідного твору, роману, так, це, я розумію, мабуть, що одна з мрій творчих втілилася в життя. Вже багато зреалізовано, але я навіть не маю сумнівів, що ще багато планів попереду. От які творчі мрії попереду ви собі ставите, які орієнтири? Мрії – це всадовити себе і дописати отих декілька рукописів, які вже почала. Але для цього себе треба всадовити і так, щоб я дійсно це почала писати. Так, серйозно, ґрунтовно, не відходячи, не відволікаючись. Ну, це швидше, мабуть, не мрії, а плани все ж таки. Тому що це плани, які будуть реалізовані. Мрії – видаватися і бути цікавою читачам. Щоб книги були цікавими, щоб у ті історії, якими я ділюся, які десь в уяві моїй з'являються, чи в душі, чи в уяві, щоб вони були цікавими і щоб вони торкалися інших струн, щоб хтось собі щось знаходив важливе про себе от в тих текстах. Ну, власне, так відбувається, і це дуже велике щастя авторське. Велике місце в вашій письменницькій діяльності займає дитяча література. Mm-hmm. От чому саме цей напрямок, цей жанр? Цікаво. Ну, може, тому що вдається. Це найперше. Але я можу сказати, що писати дитячу літературу значно важче, ніж писати для дорослих. От це всі про це говорять, так, тому що ну, дуже багато тому що, багато цих пунктиків є. Чому пишеш? Бо пишеться. Пишеться, мені цікаво. Мені цікаво поринати в цей світ, у світ дітей, у світ комашок і жучків. Кажуть, що допоки людина в житті залишається дитиною в душі, допоки вона людина до того моменту. І віра в казку, і віра в диво. Дитячу літературу діти сприймають тоді, коли вона щиро написана. І от коли є ця щирість, це зерно, то тоді все вдається. Так, тут не можна злукавити, не можна три крапки поставити, не можна щось завуалювати. Не пройде. Оксаночка, звичайно, що з письменницею говорити про улюблені книги можна теж безконечно. Але, власне, наша програма якраз приділяє цьому увагу, і наш гість кожен рекомендує для телеглядачів книгу для прочитання, свою улюблену. Тому поділіться, будь ласка, своїми літературними вподобаннями з нашими телеглядачами. Звичайно, немало є книг цікавих, книг поезії, книг прози. І знаєте, от наш сучасний світ і сучасні технології, все ж таки, як би там не сварили, не казали, що ой, погано інтернет, але дуже класно, тому що є можливість спілкуватися із сучасними авторами, із тими, хто сьогодні творить літературу. І величезне щастя, що в мене є немало знайомих авторів, з якими спілкуємося. Тетяна Череп-Пироганич, поетеса чудова, Мар'яна Савка, прекрасна дитяча авторка. Якщо сказати про книгу, яка мене вразила отак останнім часом найбільше, це Василя Шкляра «Маруся». Історичний роман українського письменника Василя Шкляра «Маруся» розповідає про повстанського отамана Марусю Соколовську. Бойовий шлях отаманші Марусі тісно переплітається з героїчно-трагічною долею української Галицької армії, яка наприкінці літа 1919 року визволила Київ, проте волею злого фатуму опинилася на межі цілковитої загибелі. Книга побачила світ у 2014 році. Роман писався протягом 5 років і сформований на основі архівів і щоденників очевидців. Перший тираж у 18 тисяч примірників було розкуплено за 1 тиждень. Така дуже перегукується, дуже багато є в сучасності нашої, в тій книзі, і дуже багато що можна почерпнути з неї. От ваша думка стосовно сучасної української літератури, наскільки вона, скажімо, поступально і швидко розвивається, і чи в правильному напрямку, на вашу думку, вона розвивається? Українська література дуже класна, авторі дуже, дуже потужні і дуже сильні є. Дайте можливість себе показати. Оце єдине, що можна говорити. І дякувати Богу, що в нас менше зараз засилля російськомовних книг, ну так,
в рази менше стало. І тому українські автори можуть себе показати. І от форум видавців цьогорічний, який був, там просто тьма книг, видавництв, видавців. Направду, дуже потужно розвивається українська література. Але треба час і треба підтримку держави, знову ж таки. Тому що всі ці книги видані, от, як, принаймні, які тут, або моїм авторським коштом, або вже от крайні роки це кошт видавництва. Коли видавництво вкладає свої кошти, ризикуючи, чи продасться книга, чи не продасться книга. Утім, підтримки державної тут, на жаль. Оксаночка, ще таке питання стосовно нагород. Ви, скажімо так, в цьому напрямку така улюблениця долі, тому що ви можете похизуватися навіть, ви маєте на це право повне великим переліком різних нагород, ви є учасником конкурсів, переможницею, лауреатом, різноманітний перелік цей дуже-дуже довгий. От, власне, що ви відчуваєте, коли отримуєте ту чи іншу нагороду? І чи це якась, можливо, самоціль вже така? Ніколи не були нагороди самоціллю. Це приємно, безумовно, як і кожній людині, коли її там грамоту дають, коли, чи статуетку коронації слова за перше місце. Звичайно, це приємно. Хоча це не є найважливішим, і це не є тим, до чого, що все, я хочу, мені треба, я тільки працюю, бачу цілі, працюю на нагороди. Зовсім ні. Ну, органічно все виходить. Якщо зроблена робота, якщо вона якісна, вона отримує свою відзнаку. Якщо вона не якісна, це привід замислитися, що там не так, і доопрацьовувати. І, власне, як і було з коронацією слова, теж по декілька разів я дописувала роман, тому що він навіть не потрапляв у номінації. А оскільки я знаю, наскільки там серйозний конкурс, наскільки серйозний відбір, бо і сама згодом також бувала у журі коронації слова. Тому я розумію, що там не може бути от панібратства і там своїм дамо нагороду. Тобто об'єктивний конкурс. 100%, тому що все анонімно, під кодовими номерами, і декілька людей читає один і той самий рукопис, людей, які не знають один про одного. Тобто там, ну, дуже мала ймовірність того, що пройде хтось свій, так, або комусь там дадуть, як кажуть, нагороду. Нагорода дійсно виборюється. Тому це приємно, що є. Я сподіваюся, буде і надалі в житті, хоча знову ж таки повторюсь, це не самоціль. А котра з цих нагород найдорожча для вас? Ой, певно, кожна вона важлива, кожна вона є якимось етапом становлення. Коронація слова, звичайно ж, тому що дуже довго прагнула, і це така висока літературна нагорода. Орден княгині Ольги важливий мені і дуже дорогий. Хоча зараз, от на теперішній момент, дуже важливими є оці грамоти і подяки звичайні, які привожу з АТО. Вони дуже цінні. Якщо аналізувати всю вашу роботу, весь той вклад в культуру, в літературу українську, відразу перше, що кидається в очі, це глибокий такий тендітний, дуже тонке відчуття світу, і ваш внутрішній світ дуже глибокий, різнобарний. А якщо говорити про реальне життя, наскільки вам важко адаптовуватися до оцих реалій сьогодення? І чого вам не вистачає в повсякденному житті насправді? Ой, ну, мабуть, так, як і всім, нам не вистачає дуже багато чого, правда ж, і в нашій економічній ситуації сучасній, і в політичній, і в стані війни. Тобто в нас ми всі хочемо багато що змінити і переінакшити. Наскільки легко чи важко? Важко. Важко завжди, особливо зважаючи на те, що я пересуваюся в інвалідному візку і дуже багато. Ну, на жаль, наше суспільство, от стереотипи все-таки не позбулося. І упродовж років одне із моїх, ну, навіть не завдань, а просто, можливо, по життю, от такі пункти, які додаються, от мене такий пунктик, що долати оці стереотипи, долати звичайні бар'єри, такі як поріг, як пандус під таким кутом незрозумілим. Долати ставлення до себе, от коли сприймають не як професіонала, ну, хоча цього вже немає, але знову ж таки було, а як людина у війську, коли говорила, що вона може зробити, ну, який з неї працівник. Тобто все це доводилось долати, і доводиться, мабуть, досі долати все, але добре, що вистачає сили і вміння, і прагнення, і оптимізму, найголовніше, для того, щоб це проходити з посмішкою.
Фемка, я думаю, що Господь якраз і наділив вас от таким оптимізмом, такою життєвою силою, яка дуже багатьом не під силу просто. І я вклоняюся перед вами за вашу мужність, за вашу щирість, за ваше світло, яке ви несете в життя, яке ви даруєте. Я вам щиро дякую за сьогоднішню розмову. Спасибі вам велике. І я бажаю вам від усього серця натхнення. Хай Господь вам допомагає, щоб ви ще народили не одну книгу таку прекрасну, як ви є, щоб ви поділилися з цим світом своїм теплом і своєю радістю. Дякую вам щиро, дуже приємне спілкування. Дякую. Навзаєм. А вам, шановні телеглядачі, я дякую за увагу і до наступної п'ятниці. До побачення.